Ті завдання, які стоять перед урядом і парламентом щодо дерегуляції, вони повинні бути виконані протягом поточного року. І у нас з вами спільне завдання – це суттєве підняття в рейтингу Doing Business для того, щоб вже з 2016 року залучити сюди іноземного інвестора. Зрозуміло, що в поточному році складно залучити приватний капітал, і до того моменту, доки ситуація на Сході буде розгойдуватися Російською Федерацією, російськими терористами, ми отримуємо підтримку виключно від міжнародних фінансових організацій, це Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського банку розвитку і реконструкції. Але після них піде приватний інвестор, і цей приватний інвестор повинен зрозуміти, за якими правилами він іде, і саме тому сподіваюся, що в найближчих 3 місяці ми приймемо всі закони, які дадуть можливість суттєво Україні піднятися в рейтингу Doing Business і довести ще раз, що ми не говоримо про реформи, а ми їх робимо.